Так, друзьяки, всім привіт. Значить, начнем з усього по порядку. Зараз покажу, як ці вже піднялись, і покажу по кормовій лінії, що у нас. Вчора ми, коротше, наготовили 1,5 тонни корма, ровера зробили 0,5 тонни і тонну зробили фініша для здорових. Ровер для цих, для менших. Ну, а старт у нас там теж зробили. Коротше, оце ми вчора, ну, поробили там пару часиків, може трошки більше. Воно ще ж опита нема, навика немає, нічого немає, поэтому якби поки приловчився до цього. Но зробили, і оце ми так прикинули, що те, що ми вчора потрудились пару часів, днів на 10 нам хватить з голови, може навіть трошки більше. І все, і зараз просто ми даємо те, що намішане, і все. І опять днів через 10 так само зробимо, і опять днів на 10. Тобто отак, от за чого ми його і брали. Значить, в основному у нас йде саме більше фініш. Фініш я ставив тут. І виходить як? От, допустимо, як ми йдемо управлятися, зараз покажу. От виходимо ми управлятися. Включаю минут на 5, ну на 3-5 минут. Отак Віка стоїть отут на лінії, набирає. І я беру два відра, і все, і пішов їм висипав. Оце і все. І так само туди, на верхній сарай. Оце і все. Потім понасипали відра, дали і виключили. Оце так. Взагалі, треба, по ідеї, це все зсипати в мішки, і з мішків потім вже насипати і ходити розвивати. Ну, ми вирішили, що нам тут удобно. Це як світа не буде, то да, треба зарані набирати мішки, щоб в мішках було. Вон як у нас, допустимо, гровер. Так само підходимо з відрами. Я з мішків набрав у відра, пішов, дав. Ну і все. Пропало те, що ми там біля крупорушки стоїмо з утра до вечора, і ми, і дядь Саня, ну, хто угодно. Кожен день треба було зробити, зараз такого нема. Тобто, виходить, і по електроенергії теж набагато вигідні. Також багато спрашують, яка ціна на ДКУ там 7 кВт, 11 кВт, більше, мощніше, чи змішувач оцей там, скільки на 0,5 тонни, на тонну. Ось номера на наклейках. Ось, Марії, номера, дзвоніть, узнавайте, кому який треба. Я ж не знаю всіх цін. Питають, яка ціна. І вона вам все скаже. Вони ж свої наклейки понаклеювали, щоб хто бачив, дзвонили. Значить, як ми це все робимо? Пшеницю беремо з куч, або отсюда, або отсюда. Потім, якщо мені треба соя, я знімаю залізний наконечник, не сою і макуху чорну я без того наконечника, ось отак просто. Беру і все, тому що це, воно його й не дробить, там взагалі усилій нема ніяких подробиць. Забрав скільки мені треба, дивлюсь на віса і все, і так само чорну макуху. Набрав на віса, подивився, все хорош. А пшеницю і все друге через оцей наконечник. І тут яка проблема? Приклеїли магніт, сюди ж Марія положила магніт. Магніт, не знаю, як його туди достати. Він двигається, а взяти його не знаю як. Там уже і налипло металічних частичок на нього. Ну а як його достати оттуда, без поняття. Оце треба розібратися. Ось покажи, Вік, де він там. А там магніт уже налип, а витягнути його не можемо. Туди, коротше, хто його знає, що треба з ним робити. Ну, будемо щось думати. Ну, так і все. Які в нас плани? Ми спочатку, допустимо, як виробимо пшеницю, як виробимо цей ячмінь, кормозмішувач поставимо туди, де я одразу казав, він буде стояти. І так само там буде стояти ДКУшка. Це перше. Потім всю проводку, все положимо нормально, всі оці виключателі, включателі, воно не буде в мене тут, в мене буде воно на стінці, клац-клац і все. Ну, тобто все зробимо під себе, як нам удобно. Поки
іде ще стадія це привикнуть, перестроїться з одного на друге, бо воно непривично. Ми навіть виходимо управлятися, привикли, зразу туди в нас там куча відер наготовано, мішалки колоти. Зараз цього всього немає, там аж пусто стало в кормоцеху, зараз тут. Тобто так, буде тут пшениця, все буде тут. І зайшли сюди, понабирали, пішли управлятися. Думаю так, поки мої враження, я, звісно, дуже довольний. І довольний, що прийшло час, ми його купили. І вам спасіба всім за привітання, що ми купили цю лінію. Спасіба всім, що радуєтесь в місті з нами. Коротше, так. І по 380. 380, скільки воно в кожного по-разному. Це теж не бистра історія була. Ми писали заяви, це просто, що я сказав, що ми готуємося 380. А це я вже давним-давно це все продумав. І це все давно, просто раніше времени, ну що казати. І в мене було вже 380, я ще відео знімав і вам не казав, що в мене воно є. Просто воно було тут і все, я вже не показував останній раз. Правда, як ми почали проводити 380, хтось написав, що видно кабель пішов, замітив, що кабель пішов в ангар. А так це все довга історія, це не так швидко. І підключили, все, 380 спочатку зробили, а потім вже почав узнавати за кормозмішувач. І вийшов на Марію, і ото так все, ви вже знаєте, сложилося. Коротше, отак. Під віса так само, куди цю віса теж треба підставочку під них зробити, де нам удобно. Поки то поставлю на якусь таку триножку, а потім, ну коротше, це уберемо, тут воно все буде там стояти. По електрики ще не доробили, ще один плафон додав на ту сторону і буде тут вечором. Воно і зараз вечором хорошо, а так буде взагалі як днем. А так будемо всю пшеницю, зернову групу зсипати сюди на кучу. Я ще підніму стіни і аж по отсюда можна буде все нагружати. І по воротам теж не определились. Віка вчора каже, що і не хочеться вже такі ворота, щоб були залізні, навіть з каліткою внутрі, а хоче, щоб воно типу рулетом виїжджало, заїжджало. Ну це понятно, але воно ж і не дешеве. Коротше, по воротам теж вопрос ще відкритий. Може, хто займається, да, понаписуйте по воротам. Нам колись і скидували отакі, а ми вже й забули, хто це, що це. Коротше, отак, по ДКУшки, що я скажу, по крупорушки. Я тут думаю, не знаю, може я отут, де скотч, посадюся на такі хомути. Там однозначно, де наконечник мені треба хомут, бо я знімаю його, якби дивлюся. По цим мішочкам понабиралася вже мука, ось. Кілограма по два, навірно, по три мука. Ну, то потім більше набереться, посипаємо этот. А так, що, запустив і все, і робиш. Ну, ви бачите, ж, я в ролику показував. Дуже удобно, дуже хорошо. Хороше таке удовольствие і нужне, і, ну, понятно, що воно не дешеве все. Зараз взагалі ж нічого нема дешевого. Зараз обычно маленьку крупорушку, навіть така, як в мене оце старе, що ми зробили, вона, по-моєму, 1012. 15 така стоїть. Я стару свою не продаю, бо вдруг там якісь проблеми будуть з цієї временно перебитися. Стара ж моя теж, якби, ну що довгенько, ну теж ж непогано. А ті, що я казав, маленькі буду продавати, в той день, як я сказав, уже на другий день приїхав один підписник зі Змійова, послав по м'ясо, забрав одну, і другий підписник забрав другу, і все. Я думав, відео виставлять, що я їх ось продаю, а вони тоді почули, і отож багато хто спрашував за них, але їх вже нема. Остається тільки в продажі відеокамера Sony. Також ми купили брус 50 на 50 на фальш стропила. Також купили ще сам брус на стропила 150 на 50. Ось отакий 150 на 50. Зараз Рустам з Русиком їх соєдняють, наращують і будуть вже викладувати стропільну систему. По пристройці дивіться, що у нас. Тут вони по факту вже заложать, як будуть лежати стропила, ну, щоб вище не піднятися.
А так оцю сторону вже закінчили. І ту сторону теж ту стінку закінчили. І почали убирати оцей парапет, щоб криша йшла в один рівень. Двері поки не вирізали, бо якби буде там холодно. А там вже треба робити, тому максимум тут, а потім вже будемо там. От так. Вони вже виходить, що всі стіни і виложили. Зараз вже переходять на кровлю. Металопрофіль ще не заказували, але, судя по всьому, будемо заказувати там, де і прошлий год заказували, в Харкові у Ігоря. Ну, я йому позвоню, потім теж узнаємо все як. Метод соєднання йде отакий. Наращуємо. Там нам не вистачає трошки на самі хвостики, де нижня частина кровлі, то чуть-чуть наращують, ну, такий бандаж роблять. На різьби ото заморачуватися, скручувати не стали, зробили все по старому методу, він не хуже, ніж новий. Поэтому так. Рустам, що ти хочеш сказати? Нічого, все ти розказав. Все розказав, так. Ну, коротше, плануємо стропільну систему, потім знизу ОСБшку, вату, потім гідроізоляцію, так? Так, гідропарабар'єр. Гідропарабар'єр, потім фальш-стропило, обрешотку і профліст. Так само, ну, все зробимо під один мотив і теж розберемо все. Коротше, так. Хлопці шпарять, аж гай шуми. І швидко, так, швидко. Ні, чого швидко? Вони наоборот спеціально розтягували. Ні, ну. А ми записали, коли ви почали. 29-го. Ну, от ми спеціально розтягували. А сьогодні 9-го. А, виходить, тільки 9 днів. 9-й день сьогодні. Фундамент стоїть. Так, то фундамент вистаювався, що то пару днів було. Палатку ми робили спеціально. Так, так. Воно швидко шмалять. Тут тільки успівай підвозити. Он вчора треба брусок, треба доска, треба те, треба все. ОСБ треба, так. Да. І вату, ОСБ і вату. Так. Уже треба. Так, по поросятам. Хто помне оцих поросяток, ми запускали маленьких. Дивись, і не встає. Диви, який. Це їм скоро буде, а я не знаю, якого числа, ну скоро буде вже туди-сюди, а? 18 числа їм буде 4 місяці. Ну нормально, так. Да. Ого, а кусають прям ще больніше. Оце так. По корму, що я скажу, перебиває корму лучше. Ну і, понятно, він змішується вже тепер набагато лучше. І поїдаємось у них іще лучше. Оце їх хочемо вже ж порозділяти. Свинок оставить на цьому місці, а кабанців туди. Як тих свинок продамо, що там осталося. Ого, здорові такі, диви. Диви, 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 чого ви лізете, чого? Чого лізте, диви, який здоровий. Ого, диви, кабанюка який. Йо-моє, і вже не підняв, це маленька свинка. Ну що, напишіть, попідростали вони чи ні трошки? Попідростали, дай. Та ось таке під 100 кілограм уже. Ну, кіл 90 ось в цьому є. Це 100%. А, давай. Так, давай, чик. Все, уходимо. Давай. Давай, Вікина дівчинка, давай. Все. Бо не дасте. О, отак, туди. Все. Міста їм ще вистачає, ну, зараз. Якщо так їх тут і держати, 30 штук, то місця їм тут мало буде. Вони то поки ще якби не здорові сильно, то вистачає місця. І зараз заодно замірюю, скільки ж набралося у ванну. Ану, давай. Давай. Давай, давай. Ну тікай же ти, вредний, гади. Прутиком попробуємо. Давай.
О. Набралося сантиметрів 20, сантиметрів 40 пустого. Тікай, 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 давай, давай, давай. Білі такі ніжні якісь, да? Чи може, що вони білі? Дай, утікай, утікай. Попідростали, хорошо, дай. Та-да, я вже і сам бачу, що. Тут в мене виходить білі свинки Йоркшир, Ландрас, Кантур, а ці всі темні, Кантур, ну коротше, Петрен, Дюрок, на виході Кантур, з більшим процентом Дюрка. Ну отак, їм вже жаркенько тут, а я ще приточку не відкривав воздуха. На день відкриваємо двері, а на ніч закриваємо. Хорошо, коротше. А потім в понеділок ролик вийде, я покажу опорос обізянки і тих попереганяємо, ну не попереганяємо, станки висохатимуть, там теж куди підремонтірую. Значить, дивіться, питали в мене, що ж ти вважав по 25 штук в одну клітку, а в тебе вон тут їх 18 штук чи 19, і міста мало. Я вам скажу, у них вес, якщо в оцих 200+, ось в оцих 200+, то в оцих зараз вес кілограм є 100, ну я скажу так, 160, 170, 180 оці. Вони вже хороші, ось в одній клітці піднялись, вони вже хороші їх убирати. Просто нам більше підходу вбирати 200 кілограмових. Ось, як ви бачите, ось отаких. Оце 200 кілограм. Я думаю, з здоровим плюсом 200. Їх у мене залишилось 3 штуки. Ми їх хочемо зараз туди-сюди, починаю з завтрашнього дня, вбираємо одного, потім на наступній неділі ще двох, трьох штук. І я їх розпущу. Чого ми так вирішили? Бо є ризик, що будуть битися. А почнуть битися, вони здорові, всі будуть покусані, погризані, тобто буде свого роду проблема. Рішили не ризикувати, як воно буде, а вже оцих зараз уберемо в течение неділі і тих розпущу. Хоча цим теж, да, воно, типу, як і місто мало, ну їм вистачає ж, ростуть. Ось теж, ось барбос лежить, ну чуть-чуть менше, ніж оці, чуть-чуть, не набагато. Я думаю, ці ще навіть краще ростимуть, ніж оці. Да, барбосяка, барбосяка. О, які щоковинки, нашпиговані часничком. Вони вже такі, як ливки, медленні такі, їх взагалі, головне вивезти. Ну а по дівчатам, по свинкам. Уже ось загуляла одна і друга, вони почти всі вже позагулювали. Ось загуляла. А тут в мене просто 4 свинки забере жінка, а тут по ошибці попався один кабан. Тоді, як ми сортирували. Оце він, да, він самий з них самий більший. То кабана ми потім уберемо віддільно. А так дівчаток повинні забрати. Оце жду, заберу дівчаток оцих 4. Потім сюди переведемо, оттуда хлопчаків виберемо, кабанчиків. Так і зробимо. Бачите, вони здорові, вони медленні, бачите? Такі, ну як ливки. Та вже й не сядеш зверху. Все одно більше, хоч само, більш-менш, отаких є. А якщо почнемо менше вбирати, то сала такого не буде. А тут хоч трошки ж воно наростає. Здорового немає, все одно от нам дзвонять, нам треба здорове, товсте сало. Його немає. Тут саме товсте, я не знаю, таке, мабуть.
Ну нема сала, от вони на два пальця, да. Вони 200 плюс, сала немає. Ну, звісно, зараз цих, а потім зробимо переривчик маленький, потім займемося за другу партію. Не забувайте, друзі, Вікон трогає хвостик і каже, скажи за хвостик. Не забувайте ставити хвости уверх. Ось, бачите? Отак. Хвости уверх ставимо. Такі ходять здорові, так? Да? Так що, друзяки, ото такі діла. Тут уже ця перегородка ходором ходить. Її уберемо та й все. Ну все одно вони, ну якби, воно те місце є, ну тісняться, так? Да? Тісняться, треба буде освобождати. Скоро підете на свободу, ще потерпіть трошки і підете. Коротше, отак. Мух не ганяли ще. Ну, будемо теж мух травити, витравлювати. Ще поки сильно, так що мух прям нема такого. А який з них самий здоровий? Навірно, цей самий здоровий. Или, та, ого, цей взагалі, диви, який. О, диви, який хороший. Такі іменно тігри, да? Тігрята. Здорові. Оце ось, я розумію, таке ось готове вже убирати. 200 плюс. І ті туди-сюди такі ж будуть, потім і за тих візьмуться. А бачиш, як свинки всі почали рано гуляти, да? Раненько. Так що, хто там брав у мене свиноматок, дивіться, бо ваші вже ж, напевно, позагулювали, теж слідіть за ними. Давай на виход. Дай я пройду. Так що, друзі, то так, пробігусь, показав, все розказав. Вам всього найкращого. Хвости вверх, все вверх. Пока.